Чернівецький торгівельно-економічний інститут КНТУ підписав договір з ПРО ООН про співпрацю. У рамках цієї угоди планується покращити наукову, матеріальну та технічну базу вишу. Навчальний заклад, у свою чергу, обіцяє збільшити кількість кваліфікованих спеціалістів та сприяти розповсюдженню інформації про проекти. ПРО ООН бере на себе зобов'язання підтримувати ресурсно-навчальний заклад у здійсненні просвітницької діяльності. ВИШ, у свою чергу, буде інформувати громадськість через студентів про просвітницькі проекти, організації, цілі сталого розвитку, проблеми, які існують в цій сфері, та ті можливості, які є у кожного з нас. Ми розуміємо, що суспільство має об'єднатися для того, щоб досягти сталого розвитку своєї країни, і треба починати з малого і мислити локально або глобально, а досягати локальних якихось цілей. І тому ми бачимо нашим партнером сьогодні цей інститут як наукову установу, яка могла би забезпечити розповсюдження знань щодо сталого розвитку. Найближчим часом планується проведення круглих столів, відкритих лекцій, виїздів в громаду, інші заходи для вчителів шкіл та усіх бажаючих. Основна задача – проінформувати якомога більше людей про те, що ж таке сталий розвиток. Сталий розвиток – це зростання, це розвиток той, в якому ми знаходимося. Ми постійно говоримо, що економіка розвивається, але ми є однією з найбідніших країн серед країн СНД. Навіть сьогодні за валовим внутрішнім продуктом Україна займає одне з останніх місць навіть серед СНД. Тому сталий розвиток якраз і передбачає постійне зростання, економічне зростання. І, звичайно, після цього буде і вирішено цілий ряд, ціла низка соціальних проблем. Тобто покращення життя населення. Договір підписано на рік. Якщо ця співпраця буде взаємовигідною, його продовжать. Надія Величко, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».